вас з багатьма художниками, творчими людьми. Сьогодні до нашої студії прийшла Олена Кісельова, майстриня-художниця, яка вміє працювати з чорнилами. І ми трошки розкажемо вам, як створити гарний настрій за допомогою декількох фарб. Це три фарби такі, вони різного можуть бути кольору, вони розводяться, розбавляються, і можна створити дуже гарну картину. І до нашої студії ми ще і принесли картину, ви зможете побачити її. Ось так виглядає ця робота. Робота, яка зроблена чорнильними фарбами. Насправді вона виконана в такій техніці трошки пастельній, так? А ми можемо зробити її в будь-якій техніці, так? Да, насправді. Можна ярче, можна як. Олена Кісельова, ось вона тут, знайомтесь. Дуже рада бачити вас в нашій студії. І, Леночка, ну, насправді карантин, як він проходить? Чи можна зробити так, щоб цей карантин приніс вам успіх творчий? Щоб він приніс вам довершеність, розвиток? Ну, я не знаю, насправді людина може займатися собою дуже багато часу. І якщо такий час відведений зараз у нас, і він є, то насправді треба ж його використовувати, так? Конечно, творчество. Сейчас можно развиваться, саморазвиваться. Дома есть возможность использовать разные краски, разные материалы, усовершенствовать свои техники, вообще обучаться новым разным ремеслам, так можно сказать. Можно цветовую терапию дома проводить в условиях сейчас обстановки стрессовой. Стресс подрывает иммунитет людей. Как правило, вот такие вот вещи, они немножечко людей устаканивают, приводят в какую-то норму, в чувства, то есть избавляет от стрессовых каких-то ситуаций. Поэтому цветотерапия, любая картина, любое художество, любое рисование, любое, оно всегда в людях развивает спокойствие. Ну, я просто знаю, что ты и насправді така теж людина. Часто до тебе звертаються саме по допомогу, щоб можна було зробити роботу і таким чином заспокоїтись трошки, або навпаки, знайти в собі сили, знайти можливості, бо якщо ми дуже довго займаємося якоюсь монотонною роботою, то оті сили десь вони там притупились, десь вони там заховались. Накопились, їх треба виплеснути. А тут якраз є така можливість. Ну і що нам потрібно? Я вже розповіла трошки про фарби, якими ми можемо користуватися. Є і ще і такий, ну не знаю, що це таке, клей чи що то? Ні, це спирт. Це спирт, це спиртові чернила, це рамочку можна купити. Ну, в интернете заказать сейчас для фотографии. Просто взять рамочку, взять, ну, бумагу тоже в интернете можно или у нас заказать. И сделать вот такие работы дома самостоятельно с детьми. Они доступны, мне кажется, любому человеку. Любой человек может создать это вообще без проблем. Покажем. Дуже гарна, до речі, робота. І мені подобається, що фарби лежать в довільному порядку, але так, ніби художник дуже довго над ним працював. Ну, класно, я не знаю. Це ж треба теж мати, мабуть, творчий такий, ну, творчі можливості, не знаю, там, ну, натхнення якесь так, щоб це все зробити. Тут важливо розуміти світову, в основному. Чувствувати світ, переходи, знати колористику основу. Хоть немножечко, там, чтобы не создавать какие-то грязные пятна. А так, в целом, это, ну, сама техника, она самопроизвольная, можно творить любые абстракционные картинки, любую абстракцию, которая вот вообще вам... Ну и тем більше спирт зараз, это взагалі необхідність. И если мы будем его обрабатывать. Так, то мы как раз зробимо все, что нам потрібно в період карантину. Так, тому мы одразу собі приліпили ось такий шмат паперу, він може бути пластиковий маленьким. Пластиковий папір. Пластиковий, так він називається. Ага, вообще, это всі роботи вот эти делаются на пластикових поверхностях. Глянцева вона повинна бути. Именно пластик, содержащий пластик. Ні бумага, ні такой, нічого не підійде. Тобто лучше брати там пластикові досточки, чашки можна, тарілочки, фарфор, кераміка, стекло. То есть, а вот такі от одноразові можна... посуди, він підходить чи ні? Ні, це не тот пластик. Просто краска буде швидко впитуватися, вони мають таку пористість, и мы не сможем создать какой-то рисунок. Треба знати... Должна быть гладкая поверхность абсолютно, без всяких. Так, ну от вона така гладенька. Я зараз ще хочу вам показати, як вона виглядає. Ну подивіться, біла, дуже гладенька. І така от, якщо ми можемо на дотик спробувати ось цей папір,
то він дуже гладенький. Є, наприклад, акварельний папір, от він має таку пористу структуру, і нам там потрібно, щоб вся фарба одразу заходила в кожну пору, і щоб ми бачили малюнок ось таким, яким він одразу з'являється. Ну, акварелька, вона на основі води, тому вода якби дуже добре на бумагі взаємодіє з бумагою, тобто, виходить, це приблизно ефект акварелі ми отримуємо. Тобто, вдома можна пробувати з акварельними красками і теж отримати ось такий ефект. Але тут ми з допомогою фена створюємо більш тонкі, бачите, такі переходи, більш тонкий рисунок, тобто, добиваємося результату, як будто по поверхності щось у нас розтікається, тобто, можна волни створювати більш такі воздушні, переходи якісь воздушні. В акварельці там немножко другая техніка, там теж можна працювати зі спиртом. Якщо в акварельну краску додати спирт, то воно теж розводи дає. Тобто, ну, не так активно, як здесь. Так, а тут фарби які? Як вони називаються? Спиртові чорнила. А, чорнила, спиртові. Це можуть бути чорнила, які для маркерів, для принтерів. Їх теж можна використовувати і пробувати їх зі спиртом розводити. Тобто, якщо в домашніх умовах, то це якось працює отак. Можна взяти просто в канцтоварах або там на сайтах канцтоварів, взяти ось ці чорнила для принтера і спробувати ними теж працювати. Так. Ну, добре. Тоді ми, значить, беремо ось такі фарби. Ну, я покажу ще трошечки вам, як вони виглядають. Ну, нічого, що зараз не можна їх купити вживу, але ж можна замовити. В інтернеті, так, в інтернеті. Да, є, звісно. Це золота фарба. Он там у Олени така ж синя. Синя, і так. Можна використовувати різнокольорові навіть. Якщо це контрастні будуть кольори, теж буде гарно, так? Звісно. Ну, я все. Знаю, що ти любиш контрасти. Ярко-розовий. Так. Ну що, тоді капаємо потрошки. Попробуємо. Чи може, як? Ти теж будеш? Я буду теж, а як же? А можна мені оту фарбу? Чи золоту ж потім? Зараз. Ми можемо все вмісті з тобою зробити. Давай, тоді я золоту трошки сюди. Ми можемо. Капна. Її треба так розмішувати. Ні, подожди, давай спочатку создадимо такий сюжет ось цим голубим і зеленим, бачиш? Трошки покажемо. Подожди, подожди. Ну все, добре. Смотри, давай так создадимо спирт, добавимо. Бачиш, у нас тут все розтікатися починає. І така одразу яскрава гама вийшла. Синій, зелений, клас. Такий і бірюзовий навіть трошки відтінок. Ну, золотий вже піде потім. Так, зараз подамо. Клас. І розганяємо фарбу, розганяємо спирт. Розганяємо все, як виходить. Тепер можеш в цвіт капати золото. Да. Так, трошки? Ні, побольше багато? Капай, ні, не жалей. Смотри, як золото. Подожди, подожди, подожди. Да, все, золото дуже круто буде. Зараз ми його немножко... Смотри, багато. Я, мабуть, багато капнула. Ні-ні-ні, красиво зато буде, смотри. Дуже гарно. Дуже. І от можна виганяти будь-який рисуночок. Любиш, так. Його треба розтікати, розмусити. Так, да, розтікати, акуратненько контролює краєшки, щоб висихало, ну, відсихало. Ну, все, як ти любиш. Творческая. Ти знаєш, Олен, я дивлюсь, що тут фарба отак, куди ти її поведеш, туди вона йде. На яку температуру ти фен ставиш? Ну, зараз ми поставили как бы на мінімум. Фен, кстати, лучше использовать самый обычный. Не ищите профессиональные фены, не строительные, никакие. Самый-самый лучший вариант – самый обычный маленький дорожный фен. Достаточно его скорости, температуры для работы над такими картинами. Вот, самую маленькую включаю. Если мы включим чуть больше, я покажу. Это будет быстрее. Видишь, такой эффект. Можно волны. Волны, видишь? Видишь? Все можно контролировать, ретушировать. Вы еще включены. Два слив тепло. Да-да-да. Держи все. Тримаємо все, що тут є, але швидко ми можемо тут працювати і зробити таку роботу. Так, да, бачиш, воно достатньо швидко висихає. Держи містики. А скажи, ми можемо ще додати фарбу? Зараз ми зробимо. Смотри, зараз ми зробимо. Ти береш краску, яка тобі подобається. Так, я, мені знаєш, яка подобається? Мені оця подобається. Я не знаю, нас чутно ж було, я так сподіваюся. Дивись, ми сюди можемо капнути. О, ось так. Трошки ще, і ще, і ще.
Так, хочеш, можеш попробувати. Хочу. І тепер трошки можемо капнути на капельки, так, капає спірт, щоб розмити їх. Трошки, так? Так, чи побільше? Більше? Ага. Хоча, чим більше спірта, тим ніжніє картинка. Чим більше спірта, тим більше цвіта ми отримуємо. Так, ну от ми зараз вже починаємо розводити фарбу. Вона, бачимо, що як вона починає потихеньку розводитись, так? І змішується наша фарба. Ага, ось так. Дивіться, як вона швидко розходиться. І знаєш, що мені здається, було б добре? Ага. Мені здається, що було б добре, якби вона розійшлася ще ось кудись-сюди. Якщо ти хочеш більше її, треба додати спір. Трохи піднімай фінчик. Ага. Ось так додаєш спір. Так. Оп. І тепер, може, трохи більше можна вімкнути? Чи я не зможу потім контролювати? Попробуй, але тільки направляй на рисунок. Ой. Смотри, бачиш? Ой! Ловіть! Ловимо. Так. Ти знаєш, я не знаю, мабуть, для новачків краще обирати менше. Попробувати, так. Менше скорості, та якщо ще не вміємо контролювати процес. Так. Мабуть, отак на одиничку було б краще. А дивись, а якщо отут сюди, ось там, де такі великі плями, додати більше спирту? Мені здається, що було б добре. Підсідати хочеш? От ось сюди і туди. Смотри, можна ще робити таку от штучку, брати піпетку або кісточку. А, можна ще малювати, видиш, пензликом. Ой, давай я вимкну. Смотри, які виходять, бачиш, теж такі будуть, другі розводи будуть виходити. Ти знаєш, Лін, мені здається, що це взагалі така арт-терапія. Арт-терапія, да, для людей вообще просто очень неймовірна. Дуже гарно виходить. І тут ти можеш створювати будь-яку картину. І навіть отримувати задоволення від того, як фарба сама по собі розтеклася. Змішується. Ну, неймовірно. Давай. Слухай, дивись, як гарно виходить. Давай ще трошки. Ще трошки підсушимо. Давай, давай, давай. Так. Ось, дивись, вже починає підсихати. Ну, Лін, мені здається, ще трошки, і у нас майже вийшла робота. Як ти думаєш? Ну, так. Можна немножко ще дорабатувати. Смотри, чим хороша ця бумага, на якій ми рисуємо. Це можна витирати. Брати салфеточку, підтирати ненужні місця. І створювати заново, додавати, збирати. А, дивись, от коли воно вже почало розтікатися, і ми вже контролюємо цей процес, ми можемо вімкнути пен на повну. І зробити... Коли ми вже навчилися це робити, ми можемо включити вен на повну. Так, так, так. І ми вже можемо тут додати собі швидкості. І все. І ми створюємо роботу нашу до кінця. Дивись, навіть такі маленькі краплинки починають розходитись дуже тоненькими смужечками. Дивись, клас. Ну що, трохи ще? Ще трошки. Ну? Так, до вершиною повинна бути наша робота. Ну, почти. Майже, майже. Так. Можна ось тут ще. А, тут ще трошки. Ще залишилося. Давай ще трошки. Угу. Так. Ого. А ти знаєш, я вже, мені здається, ти вже хочеш доробити її до кінця. Я знаю, що ти вмієш з фарбою працювати класно, супер. А я тобі все забираю, не даю. Смотри, видиш, які розводики можна, маленькі, короткі. Чим швидше ми працюємо кінчиком, тим красивіше виходить мелкі, видиш, такі розводи. Супер, а мені здається, що це схоже на карту. Ти бачиш? Тобі не здається так? Карта або мраморна поверхність якась. Ну, якась так. Да. Як на мене, так трошки схоже на карту, де всі здорові. Коли ми дивимося, ура, всі карту здорові. І на цій карті. Я думаю, якщо всі будуть рисувати, всі будуть здорові. Я думаю, це 100%, бо неймовірна справа, от та, якою ти займаєшся, яку принесла до нас у студію і показала, як це робиться. А потім ми все це можемо відірвати, ці кінчики, так, там, де фарба не затекла.
і поставити в паспорту, да. У нас вже буде картина з рамою, така, ну, да, звичайно, да. Волини тут вийшла своя, така ніжна, гарна, так? А у нас вийшла в ефірі, в прямому, зараз така робота. Мені вона дуже подобається, насправді, ну, супер. Я тобі дуже дякую, що ти принесла з собою таку... Цвіт по твою кофточку, так, у нас вичі все. Бачиш, без слов. Дякую, що показала таку майстерність нашим глядачам. Я так думаю, що треба брати вам обов'язково такий папір, таку фарбу, брати спирт і малювати. Малювати вдосталь, малювати досхочу, аж доти, поки ви перестанете боятися, аж доти, доки у вас поліпшиться ваш настрій. Ну що ж, Олена, дякую тобі дуже, приходь до нас. Ой, ще. Тобі спасибо огромне. А ми зустрінемось за декілька хвилин з вами.